Зичимо здоров'я всім глядачам «Ранку вдома» і бережіть себе та своїх близьких. Наша телепрограма допомагає вам прокинутися в доброму гуморі буднями від 7 до 9.30, а вихідними пропонуємо вашій увазі 4 години найкращого з етерів за тиждень. Вихідні, до речі, вже завтра. Це добра новина і не остання на сьогодні. Попереду багато цікавого, а просто зараз спортивна редакція телеканалу «Дом» порадує нас цікавим інтерв'ю з легкоатлеткою Ярославою Магучих. Найкраща спортсменка України 2022 року, чемпіонка Європи та золота медалістка світових змагань у приміщенні, володарка рекорду сезону та переможниця діамантової ліги у стрибках у висоту. Все це про Ярославу Магучих. Молода і вже дуже успішна легкоатлетка, зірка турнірів, що перебуває у центрі уваги світової преси, торік подолала складний шлях від виїзду за кордон після початку повномасштабного вторгнення Росії до неймовірних результатів на спортивному фронті. У спортивному плані я не можу сказати, що в мене щось не вийшло, я не змогла там зібратися, щось зробити, але це тому, що я була мотивована тим, що я мушу це зробити, все, що від мене залежить, щоб наш прапор бачили, щоб я могла розмовляти, тому що це моя арена, на якій я захищаю нашу країну. 2 метри 5 сантиметрів. Саме така висота підкорилась Ярославі у 2022 році, а це особистий рекорд та повторення рекорду України. Мене мотивували наші воїни, які захищають нашу країну і покладають життя. І ти зараз ти не можеш просто так сісти, скласти руки і сказати, ну я не можу зараз це робити, ну ось нема в мене настрою, там, ну такого. Ти розумієш, що там сидять люди в окопах, там вони вмирають, там захищають нашу землю. І ти розумієш, що треба все робити, що від тебе залежить. Витончена та граційна Магучих, аби постійно нагадувати про Україну під час змагань у секторі для стрибків у висоту, вигадала оригінальний макіяж у кольорах нашого державного прапора. На турнірах, де комерційні контракти вимагають виступів за суворого дотримання умов спонсорів, у нагоді стали інші методи. Я вигадала свої стрілки з прапором України і всі міжнародні спільноті це сподобалось, і фотографам це сподобалось, і я зрозуміла, ось так я, ну, це увага, це теж увага, тому що на очах прапор України, і це понятно, що це кольори такої незламності, волі, і яка йде, все ж таки буде боротися і не буде здаватися. І не лише таким чином Магучих заявила про нашу боротьбу і сильну єдину Україну. Я вигадала ці стрілочки прапор України, і потім вже мені привезли, подарували значок ще карти України, який, до речі, не сподобався росіянам. Коли вони побачили, вони писали, що там і Крим на карті є, і там як це дозволило їй змагатися з тим значком. Я посміялася трішки з їх новин. Новий рік і новий сезон для Ярослави Магучих розпочалися переможно. На турнірі у Львові, що відбувся 14 січня, українка показала результат, який виявився найкращим і на міжнародній арені. Проте цей день став трагічним для рідного міста Ярослави Дніпра і для всієї України. У Львові Магучих подолала висоту 2 метри і встановила для всіх суперників орієнтир на початку сезону. Але думками та душею була вдома. Там, де гори й біль. Коли я прочитала новину, що здійснився ракетна атака у місті, у моєму рідному Дніпрі, то, чесно, коли стрибали хлопці, я дуже хвилювалася, тому що там дуже багато людей з-під завалів кричали, і багато загинуло. І тоді я засумнівалася, скільки я зможу стрибнути. Ярослава продовжує боротьбу на спортивному фронті та йде до головної мети своєї спортивної кар'єри. Я чесно вважаю, що всі люди – це якась особистість, яка досягла, неважливо в якій ти сфері, але ти досяг успіху, і це вже класно, це вже круто, і це мотивує, тому що, звичайно, я хочу досягти успіху, я хочу побити світовий рекорд, так, це є ціль така в мене. Незламна, впевнена і красива Ярослава – легкоатлетка, яка прагне, вірить, йде за мрією і перемагає заради України. А сила і неймовірна мужність нашої країни – найбільше натхнення для успіхів чемпіонки Магучих.